Ми вас вітаємо. Це програма «Роби бізнес». І кожна наша програма доводить одну просту істину: робити бізнес вигідно навіть в Україні. А ще в Україні можна заробляти мільйони, поки сюди не прийшли іноземці. Дивіться, ми розкажемо вам, як це робити. Сексуальний бізнес на збоченнях. Скільки заробляє українка на БДСМ-втіхах? Отруєне молоко та онконебезпечні дитячі сосиски. Як вибрати якісну їжу в магазині? Де в нас ще не стояв? Українці завойовують Париж своєю архітектурою. За що? Та не за що, а навіщо? І все заради насолоди. Все про БДСМ насолоду. Тільки на каналі 2 плюс 2 в програмі «Роби бізнес». Я в шоці. І насолоджуйся. Я в шоці. Больно! БДСМ – бандаж, дисципліна та домінантність. Садизм та мазохізм. Ця тендітна дівчина знається на тому, як відшмагати так, аби отримати від цього справжню насолоду. Це плеть, масивна рукоять. Кількість хвостів може колеблятися від 40 до 60 штук. Она используется для мягкого воздействия на тело, а также подходит для разогрева. Эта плеть выполнена из телячьей кожи. Здесь массивная рукоять. На хвостах используется гладкая кожа, плетение, специальное плетение. Эта плеть используется для более жесткого нанесения на тело после хорошего разогрева. А как работают наши девайсы, мы продемонстрируем на нашей модели. Наталі, 28 років. Я в темі БДСМ давно, і вона мені подобається. Але в Україні я не знайшла те, що мені необхідно лично для мене. Тож вирішила, чому би не збудувати бізнес на задоволенні. І почала робити меблі для секс-шалунів. Сработало сарафанне радіо, що я займаюся меблю. А зараз я вирішила розширитися і вже відкрити інтернет-магазин. У середньовіччі такими от колодками користувалися для покарання злочинців. У сучасному ж світі їх використовують справжні гурмани. Середня ціна такої от іграшки для насолоди складає майже 12 тисяч гривень. Попит почав зростати, тож півтора року тому Наталія знайшла поплічника. І вже разом з Дмитром вони не лише проєктують меблі, але й крутять кнути. Флогери, стеги, наручники – всі ці пристрої для дорослих збирають вручну за допомогою звичайних станків. Це у нас ручний прес для кожи. Є спеціальні прес-форми для облегчення труда. Іграшки збирають під замовлення, які надходять з інтернет-магазину або по телефону. В середньому такий невеличкий цех обробляє майже до 15 замовлень на тиждень. Складно повірити, але й наші герої – майже монополісти у сфері виробництва БДСМ-іграшок в Україні. Донедавна ця індустрія була в зародковому стані. А сьогодні є цілі спільноти, які влаштовують БДСМ-паті. Від звичайної вечірки відрізняється тим, що тут тебе вчать, як правильно зв'язати жертву, підвісити та відшмагати. Все відбувається за спільною згодою. Саша, щось я нервуюсь. Що таке? Ну, тому що наступні кілька хвилин ми будемо розмовляти на найбільш табуйовану на телебаченні тему – тему сексу. І у нас в гостях Наталя та Дмитро –
Люди, котрі є ексклюзивними виробниками БДСМ-ної атрибутики і представляють сьогодні компанію Fox Fetish. Доброго дня. Здравствуйте. Доброго дня. Ви самі увлікаєтесь БДСМ? Тобто це вже прийшло не просто так в вашу життя? Так, звісно. Як давно ви почали, ми почнемо як в ток-шоу, як давно ви почали цим увлікатися? Іменно самою темою чи производством? Ні, тема, безусловно. Лет 7, мабуть. Это в каком возрасте? 21. О-о-о. А вы? У меня немножко меньше. Я начал производить изделия из кожи и потом к этому пришел. Пришли к тому, что производить лучше всего такие вот изделия из кожи, которыми можно кого-то отшлюпать, да? Ну, тут поле для фантазии огромное. Знаете, одного разу я завітала до паризького секшопу, була просто вражена різнобарв'ям і вишуканістю цих речей. Абсолютно безкінечний товарний ряд, да? Як цим в Україні? У вас на сайті не так вже і багато речей. У нас більш індивідуальні речі, і вони десь половину речей, яких ми виробляємо під індивідуальне замовлення. Тобто клієнт каже, що він хоче, як він хоче, яку позицію прийняти, і під цим вже. І географія ваших клієнтів не тільки ж Україна, я так думаю. Ні, не тільки Україна. Як вони вас знаходять? Мережі, через соцсети. Да. Ідеї, що производять, откуда беруться? Взагалі, що популярніше всього в Україні? Что чаще всего покупают? Что популярнее всего в Европе? Ну, если по мебели брать, то я считаю, наверное, клетки и кресты сейчас очень актуальны. А если взять из мелкой атрибутики, я думаю, это все же плети, наверное, плети и флогеры. Да, стандартный набор. Наручи, плеть, флогеры, то, что должно быть. Наручи, флогер, ошейник, то, что должно быть в любой тумбочке возле кровати. Что такое флогер? Это вот плеть с плоскими хвостиками. О, у меня вот, такая есть. Да. Вот, значит, я теперь буду знать, что это флогер. В секс-шоп люди стеснялись зайти, да, 15 лет назад. Вот сейчас как-то с этим попроще. Вы чувствуете, что клиент стал более свободен в своем выборе? И не стесняются ли люди заказывать такие вещи и покупать? Многие клиенты хотят лично встретиться с производителем, с мастером, который делает эти вещи. То есть уже, ну, нету того вот стеснения, да, абсолютного, которое было раньше. То есть это уже как заказ с кухни? Сборная мебель. Я бы не сказал, все равно эта тематика ведь довольно закрытая, да? Но люди понимают, что когда они там встречаются с мастером, это какой-то знак уважения. Как близкі ваші люди реагують на те, чим ви займаєтесь, коли вони особливо вперше дізналися? Вот я узнаю после просмотра передачи. А, то есть это тайна? Уже нет. Друзья, спасибо большое, очень интересно. Спасибо вам большое. Доброго дня, жіночко. Доброго. Лучко продаєте? Так, а вже ж, найсвіжіше. Ага, свіжіше. А не бачили людину, яка вчора продавала оці сосиски? Ні, не бачила. Бо брудні, бридкі і несмачні. Ні, синку, не бачила. Тільки молоко у мене. Халепа. Спробуй. Спробуй. Такого ще ніколи не куштував. Органічне. Запам'ятайте, треба вживати тільки органічні продукти. Знаєте, смачне, але якби я знав, як його обирати, це органічне молоко не і органічні сосиски. Не екологічно чисте, а виключно органічне. От той саме мені вчора й казали. Фермерське екологічно чисте – гидота. Тому що не органіка, а у мене тільки органіка. Як вибирати органічне? Зараз дізнаємося. Цього невеличкого виробництва кожного дня відправляють близько 3,5 тисяч пляшок органічного молока або, як сьогодні, кефіру. Звідки збереться це органічне молоко? Тут живуть щасливі корови, звідси розпочинається шлях органічного молока. Только 30% молока производится сільхозпідприємствами, де є фермы. 70% молока в Украине, к сожалению, производится бабушками и дедушками, где про стандарты качества молока говорить не приходится. Саме з пошуку якісних та здорових продуктів 2008-му і почалася історія цієї аграрної компанії. Коли я дізнався, що народиться менша дитина, а з полиць магазинів нічого було вже купити для молодшої дитини, то мені було зрозуміло, що треба щось робити самому.
Так, колишній будівельник і став аграрієм. Придбав колгосп, де ще зберіглось тваринництво, та орендував 4 тисячі гектарів землі. 100 років тому людство не знало багатьох в лапках надбань хімічної промисловості, які є сьогодні. Тобто ми користуємося тим, чим люди користувалися і раніше. В органіці в цьому особливість. Повинна бути органічна вся цепочка. От з полей до готового продукту. То що ж таке органічна їжа? По-перше, жодного ГМО. По-друге, для обробки полів не використовуються хімічні добрива та пестициди. В тваринництві не дозволяється використовувати гормони росту. При переробці органічних продуктів заборонено використовувати будь-які красителі та штучні підсилювачі смаку. Наші безпосередньо поля з 2008 року не бачили ядів, гербіцидів і не бачили м'ячних селітру. А окрім цього, худоба не бачить ніяких преміксів, які дозволяють там збільшувати, якими стимулюють збільшення надоїв або ж збільшення приростів м'яса. Під брендом «Етнопродукт», окрім молочних продуктів, з 2014 року виготовляють ще й м'ясні. Путь вареної ковбаси починається з отримання сирія, далі він обвалюється. Тобто це перша стадія, перший полуфабрикат. Далі обвалюване і обжеловане сирьо поступає в цех посола. А звідти вже на переробку, де м'ясо спочатку подрібнюють за допомогою великої м'ясорубки. Далі готовий фарш додатково перемолюють у спеціальній машині кутер. В процесі до яловичини додають курине філе, спеції, яйця, сухе молоко та лід. Сам процес ізмельчення, да, тобто движення, тобто ножей кутера настільки швидке, да, що відбувається нагрівання маси фарша. Щоб фарш не вскипів або не сварився, да, тому додають не воду, а додають ізмельчений лід. За допомогою кутера м'ясну суміш перетворюють фактично на пюре. Далі цим напівфабрикатом наповнюють оболонку та відправляють до термокамери. А звідси вже на полки магазинів з маркіровкою «Органік». Вже з першого року існування компанія почала отримувати міжнародні сертифікати органічних стандартів, що допомогло долучити в 2011-му додаткові інвестиції. У підприємство було вкладено понад 4 мільйони доларів. Не тільки мною, а і моїми партнерами. Я, відповідно, привлекся як представник одного із собственників із Швейцарії, які вирішили вложити гроші в сільське господарство. І швейцарці не прогадали. Наразі левову частину врожаю в компанії відправляють на експорт. В глибині ви можете побачити великі мішки, бік-беги. В таких мішках ми завантажуємо в автомобіль і відправляємо до Європи. Орієнтувачно овес, рож стоїть 200 євро тонна, горчиця стоїть 1000 євро тонна. За кордоном українське органічне зерно купують охоче. На рік продають близько 3000 тонн врожаю. Серед покупців – Німеччина, Голландія, Швейцарія та скандинавські країни. А чи існує органічний зв'язок між органічними продуктами та грошовими прибутками? Ось про що ми ретельно розпитаємо керівника компанії «Етнопродукт» Андрія Ніколаюка. Доброго дня, Андрій. Доброго дня. Когда я просыпаюсь, обычно я умываюсь. Мое любимое время года – весна. Последняя книга, которую я прочитал – «Искусство управлять временем». Мое главное достоинство – ответственность. Мой главный недостаток – ответственность. По шкале от 1 до 10 я оцениваю свою жизнь на 8. Андрей, какая самая главная проблема сельского хозяйства в Украине? Неразвитость инфраструктуры. В селе плохие дороги, проблема с квалификацией персонала. Андрей, а вот сколько вы сами потратили на развитие инфраструктуры? Может, пустили автобус какой-то? Мы делаем ремонты там, в школе или в каких-то там заведениях. Мы строим дороги, ездит маршрутка, которую мы оплачиваем, которая возит людей. На работу? На работу. Какова рентабельность сегодня органического бизнеса по сравнению с обычным? Мы до сих пор, к сожалению, не вышли на те показатели, которые закладывались изначально в бизнес-плане. Вы в убытках или вы не вышли нет, на тот уровень прибыли? Нет, мы не в убытках, прибыльны. Мы прибыльны, но мы до сих пор организовываем наш бизнес. То есть капитальные затраты сейчас достаточно высокие? Да, мы строим зерносклады, мы делаем реконструкции на наших перерабатывающих мощностях.
То есть это все требует... Упрощу вопрос. Какова разница между пакетом молока обычного термического производства и экологически, органически чистого? Разница в цене 30-40%. Просто себестоимость выращивания органического молока выше. На сколько? Тоже, наверное, процентов на 20-30. З огляду на те, що ми все ж таки живемо в Україні, і деяка недовіра до певних органів все ж таки вона є. І чи... можемо ми довіряти тим органам, котрі видають сертифікати про те, що ви дійсно займаєтесь органічними видами виробництва? Це дуже цікаве питання. Є компанія, яка акредитована в Євросоюзі, яка видає сертифікати, які, умовно кажучи, прийняті Євросоюзом. Ми сертифіковані згідно європейських стандартів по виробництву органічної продукції. І ця компанія, вона не буде брати хабар за те, щоб видати дозвіл. Вона не буде брати хабар, тому що це вони працюють по всій Європі, навіть у світі. В них є представництво, це українська компанія, знов таки Україна-Швейцарська, там якийсь іноземний капітал. От, в них є офіси в Білорусі, в Казахстані, здається, в Арменії. І вони дуже цінують свою репутацію, тому що на ринку України декілька років тому був великий скандал з недобросовісним виконанням своїх обов'язків сертифікаційною компанією. Це призвело до того, що продукція, яка сертифікована цією компанією, не може постачатись на європейський ринок. Ми постараємося нашим зрителям об'яснити, як вибирати правильні продукти, молочні і м'ясні. Ну і віднині я буду купувати і споживати тільки вашу продукцію. Дякую. Ну або органічне. Да. Працюєте, Кароліна Джоновна? А що, не видно? Видно, видно. А що, будувати зібралися? Хижину дяді Тома. Ага, ясно. Хижина дяді Тома. А зараз я тобі покажу, як у ці хижини продавати так, як палац. Дивись і навчайся. Тут все життя оце будеш стрягати і стучати. Ну, давай. Припустимо, що покажеш. Задумалися хатинку збудувати? І хочеться чогось оригінального, аби не бути схожим на сусіда? Тоді вам сюди. Важно создавати, творити і получати від цього удовольствие. Сергій Махно – архітектор та дизайнер, якого знають не тільки в Україні, але й у всьому світі. Такі як Гонконг, Китай, Індія, Майами, Америка. Ну, зараз ми ведемо переговори з Францією. У нас є великий дом в Португалії, який ми построїли. У нас є в Лондоні об'єкти. 360 реалізованих проєктів у 16 країнах. Такий доробок української архітектурної студії Сергія Махна. У мене є якісь предпочтення, там, контемпорарі, направлення, яким займається моя компанія. Ось трирічна робота Сергія. Когда у нас стал вопрос увеличения жилплощади, скажем так, мы смотрели квартиры побольше в разных районах Киева. И постепенно идея с увеличением жилплощади переросла в то, что, ну, как бы, если уже делать что-то побольше, а может быть, нам построить дом. Фактически мы понимали, что его будет делать Сережа. Я считаю его супер талантливым архитектором. Я считаю, что у него есть масса идей, которые не похожи на все то, что происходит и то, что делают у нас. И это очень круто. У архитектурной майстерни каждому своему проекту дают имя. Будинок Наталі має назву «Дім Баді». Мы показываем какие-то наши пожелания, референсы, да, так называемые, картинки из журналов, из книг, что угодно. Говорим, что нравится. Исходя из этого всего, получается такой собирательный образ дома мечты. Сережа его рисует. Цей красень зводився 9 місяців. Очень грамотно спроектирована планировка, точнее, у нас вот в домі. Мені вона очень удобна. Вот как-то все под рукой, все очень комфортно. Мені нравится
то, что у нас в доме очень много дневного света. Плюс у нас есть окна, которые в крыше. То есть это опять же светло, всегда светло. Во время строительства он здесь был очень часто, достаточно часто. Он контролировал все от и до. Но это очень важно, когда автор сопровождает тебя от начала и до конца. Макет готового будинку коштує в середньому $100 за квадратний метр. Тобто окреслення хати на 100 квадратних метрів будуть коштувати $10,000. Окремо треба буде заплатити за матеріали, будівництво та меблі. Але компанія у цьому також допомагає, враховуючи бюджет замовника. Історія архітектурної студії розпочалася з пристрасті засновника до графіті. В 98 году был одним из тех людей, которые портили улицы и рисовали на стенах. Вот. И эта штука дала мне призвание, когда я почувствовал, что это мои улицы, архитектура, урбан. Это вот та часть, которая вдохновила меня все-таки стать архитектором. Я создал компанию в 2003 году. Студия была это один я и один я. Сьогодні в компанії працює 47 чоловік. Моя команда вообще одна из самых лучших в мире. Вот, поэтому мы скоро заявим о себе и скажем всему миру, что в Украине существует архитектура, дизайн. У 2014-му архітектори оформили собі новий офіс. Він одразу ж отримав престижну нагороду – інтер'єр року. Саме у такій невимушеній атмосфері відбувається робота над архітектурними проектами, які реалізуються у всьому світі. Робота над кожним проектом триває від 6 місяців до 4 років. Первоначально ми узнаємо потребності клієнта, що непосредственно йому нужно. Після того, як ми узнали ці потребності, ми передаємо його помощникам. Потім встреча з Сергієм Махно назначає определених людей. Или это дизайнеры, или это архитекторы. Почему мы работаем с клиентом, который вредный, который требовательный, который требует к себе особенного подхода, вот, при этом который в любом случае имеет свои вкусовые качества, которые он хочет видеть в интерьере, да? Или с которыми он вырос, или которых он не хочет видеть. После обговорения робиться первый план, та отправляется на затверждение клиенту. Чаще всего клиентам нравятся наши визуализации с первого раза. Мы даем два варианта. Мы даем всегда более там, дорогой вариант и более бюджетный вариант. После затвердження проекту архітектори та дизайнери починають активну стадію роботи. Проектов много. Вот. Ну, как иногда остаемся после работы, когда есть какая-то горячка. Ну, это как в многих компаниях больших. На даний момент за проектами студії йде будівництво в Португалії, Грузії, Німеччині та Монако. Мені повезло в житті, тому що я можу путешествовать як відпочивати, так і путешествовать працювати. Многі мої клієнти кажуть, ну ти ж відпочиваєш. Я говорю, да ні, я працюю. Потім дзвонять мої друзі, ну ти ж працюєш? Я говорю, да ні, я відпочиваю. На этот год заплановано, я думаю, що 30 перельотів по всьому миру. Більше того, у цьому році Сергій відкриває офіс у самісінькому Лондоні. Ми виходимо не просто там на європейський ринок, да, ми вже його робимо. Яку роль в його житті відіграє японська тема та чи є у нас шанси, у нас, українців, побороти інтер'єрний та архітектурний несмак? Про це будемо розпитувати архітектора Олександра Махно, архітектора майстерні Сергія Махно. Привіт. Привіт. Я просипаюсь, відкриваю очі, йду в ванну і чищу зуби, але я це ненавижу робити. Мій улюблений город – Київ. Моя більша мечта – це побудувати великий дім. Смисл роботи – це вираження моїх ідей, моїх внутрішніх рішень. Жена, звісно. У мене є прекрасна жена, яка мене підтримує. Саш, ти як людина, яка працює зсередини, що ти відчуваєш? Чи є в нас шанси дійсно стати країною людей, котрі люблять мінімалізм, Японію, гарний смак? Конечно. Конечно, есть. Мы же как раз работаем над тем, чтобы донести людям, что можно делать красивые интерьеры. Саша, а как объяснить, вот, что вот существует определенная безвкусица? Да? У людей есть деньги, но при этом вкус у них, как у Людовика XIV или позднего Возрождения. Да? Почему так происходит? Ну, здесь сложно на самом деле. Вот люди, если старшего поколения, то они как бы выросли, там, кино, то, что там все такое, все очень дорого. Бархатно. По-богатому, так сказать, да. Поэтому, когда они уже, у них как бы заложено,
то, что если золото, это дорого. А если это кирпич, то это дешево. Это как часто приходится сталкиваться с ситуацией, когда клиент тебе говорит, ну это круто, круто, красиво, но это вот не для меня. Не надо для чуть-чуть меня. Вот уменьшить, тут вот попроще. Вот как раз задача архитектора перенаправить клиента в нужное русло. Вот, и показать, что это может быть, и если убрать это там багеты и поставить какой-то красивый диван, это тоже будет красиво. Mm-hmm. Убрать золотую люстру, поменять на ее на современную, это тоже будет красиво. И когда это примером нужно показывать. Ну, а тоді можеш пригадати свій найдорожчий проект і найдешевший, відповідно? Ну, наверное, порядка там нескольких миллионов долларов. Это было в Лондоне. Угу. Вот, ну, что мы проектируем и в Лондоне у нас есть проекты, и в Японии, угу. И в Португалии. Ну, как бы, угу. По всему миру работаем. Ваши замовники, те, которые мешкают за кордоном, это наши люди, которые туда поехали? Ну, там по-разному бывает. Угу. Есть, которые там успешно вышла замуж, уехала в Лондон. Подружка. Да, жить. И знает, что есть такая Сергей Махновка студия, которая делает прекрасную архитектуру интерьера. Да, потому что просто ну, цены тоже играют большую роль. Так, в так, Лондоне так. Может стоить... Ой, навіть не будем уявлять. Да, будем... Не, почему? Это интересно. Сколько в среднем в Лондоне стоит подобная работа? Я знаю, что в 3-4 раза дороже, чем в Киеве. К примеру, там, в Израиле мы строим дом. Вот, проектируем полностью весь комплекс. И на самом деле клиентам дешевле заказать с Украины мебель, привезти туда самолетом, вот, погрузить, доставить, разгрузить, чем заказать там, в Израиле. Чи взагалі доречно говорить про интерьерную классику? Ну, наверное, нет. Это уже прошел этап интерьерной классики, как можно так назвать. Но это осталось позади уже. І ще більш нові тенденції в інтер'єрі. Свіже просунути і, головне, дешевше. Уже було дуже багато заманчивих ідей з неограниченим кількістю бюджету, але... Ну, тоді і надалі залишайтеся чистими. Дякую. І несіть людям задоволення. Спасибо. Якщо ви досі вагаєтесь, чи варто займатися бізнесом в Україні, навіть не думайте, просто беріть і робіть. Як ви це робите кожного ранку зі своїми секс-іграшками. Побачимось наступної неділі.